П'ятниця, 16 березня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Сінкевич повертається. Згідно рішення Центрального районного суду Миколаєва, колишнього міського голову поновили на посаді. За перебігом подій спостерігала і наша знімальна група. Зима не відступає. На Миколаївщині оголосили штормове попередження. Синоптики обіцяють сніг та зниження температури до 10 градусів. Понад 6 тисяч декларацій за 2 місяці. Миколаївські фіскали розповіли, наскільки активно містяни звітують про доходи. Спартакіада серед військовослужбовців Миколаївського гарнізону. До участі зареєструвались 10 підрозділів. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Суд Центрального району повернув Олександра Сінкевича в крісло Миколаївського міського голови. Рішення суддя ухвалила після 2-тижневого розмірковування. Перед початком засідання біля будівлі Центрального районного суду зібрались прихильники відстороненого мера. Кілька плакатів, слова підтримки від миколаївців, які голосували за Олександра Сінкевича в 2015 році. Ми очікуємо на позитивне рішення, саме за це і боролися в суді, сподіваємося, що сьогодні воно прозвучить. В судовому залі сиділи і стояли, вільного місця не було. Нагадаємо, що суддя Наталія Черенкова після того, як протягом одного засідання дослідила всі докази і заслухала всіх свідків у справі, після цього аналізувала і готувала рішення протягом 2 тижнів. Дослідила всі документи – від рішень депутатських комісій до відеопроцесу голосування за відсторонення Олександра Сінкевича з посади голови. На її думку, знайшла порушення законодавства під час підготовки проекту цього рішення та безпосереднього голосування, тому підтримала позов. Суд вирішив позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення 27-го початку чергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови з дня його ухвалення в повній частині. Тож, згідно з рішенням суду, Сінкевич чи не міський голова. У протилежної сторони є 30 днів, аби це оскаржити. Реакція присутніх у залі була голосливою. Аплодисменти судді і вигуки про перемогу. Олександр Сінкевич зазначив, що таким результатом задоволений. Ми стояли з адвокатами і слухали рішення суду. І хотіли сказати, що воно так прописано, що я навіть не знаю, що там в апеляції можна буде подавати. Я хотів би сказати, що професійність судді Черенкової, вона заслуговує на те, щоб її працювати, мабуть, у Верховному суді. Його адвокат на запитання, чи повернеться до свого кабінету Олександр Сінкевич вже завтра, відповів наступне. Нам ще навіть не дали рішення. Рішення поки тільки було у судді в папці. От я зайшов також в кабінет, рішення нам пообіцяли дати до кінця дня. От, якщо там написано «немедленне виконання», от, то да, якщо не написано, то ні. Я думаю, що городський совет може справити сам ту ошибку. Вот, і допустити рішення, согласитися з ним. Представники відповідача, коментуючи рішення Наталії Черенкової, не погодились з її аргументами. Зазначили, що процедура імпічменту була законодавчо обґрунтована. Щодо апеляції, то це вирішуватиме не юридичний відділ. Ми не согласні абсолютно, тому що ми вважаємо, що рішення відповідає регламенту і закону України, тому всі її аргументи немножко странні. У нас 30 днів, але я думаю, в течение цих 30 днів у нас буде рішення, подаємо ми апеляцію чи ні. Щоб повністю Миколаївський міський совет прийняв рішення і проголосував за те, що потрібно подавати апеляцію чи ні. Якщо на апеляцію депутатський корпус таки подасть, то розглядатиметься вона в Одеському апеляційному суді. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області повідомляє, що внаслідок впливу 2 активних південно-західних циклонів від завтра і до понеділка включно очікуються складні погодні умови. Сильний дощ з переходом, сильний сніг, хуртовини, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, приріст снігового покриву 5-20 см, пориви вітру, зниження нічної температури до 4-10 градусів морозу. У зв'язку з ускладненням погодних умов Служба автомобільних доріг у Миколаївській області закликає всіх учасників дорожнього руху утриматись від дальніх поїздок на час вирування негоди. У разі необхідності надавати перевагу залізничному транспорту.
Миколаївці питимуть більш якісно очищену воду. Про це йшлося сьогодні під час тристоронньої зустрічі керівництва комунального підприємства «Миколаївводоканал» Миколаївської міської ради та делегації Європейського інвестиційного банку. Європейські банкіри приїхали проінспектувати, як втілюється проект реконструкції будівлі грабельної та прийомної камери очисних споруд каналізації. Будівлі грабельної та прийомної камери побудовані ще в 1973 році. У 2016-му їх вперше почали реконструювати. Кредит на реалізацію проекту надав Європейський інвестиційний банк. К сожалению, у нас работа в прошлом, позапрошлом году приостановилась. Мы пытаемся все это возобновить. Ведутся, даже возобновили, да, уже эту работу. Сейчас у нас идет ряд процедур, которые связаны с оформлением различных документов. Нам в этом активно помогает Мінрегіонбуд. Представниця Європейського інвестиційного банку Лоурдес Родрігес зазначила, вони з делегацією приїхали, аби проінспектувати роботу над проектом та переглянути усі документи. Основна мета візиту – це продемонструвати підтримку проекту і розглянути можливі шляхи, як прискорити його реалізацію і досягнути успіху. Директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко зазначив, вже розпочато реконструкцію очисних споруд каналізації та решіток. Це має покращити якість води в місті. Цей об'єкт, прежде всего, важен своєю екологічною составляющей. Тобто, необхідно вирішити вопрос в місті по очистці істочних вод, так як зброс очищених вод йде в басейн Дніпробукський. Сейчас любое промедление, любая оттяжка реконструкции может привести к очень серьезным техногенным последствиям. Європейський інвестиційний банк має виділити на проект 15 мільйонів євро. Крім того, Миколаїв отримає грант у розмірі 5 мільйонів євро від фонду E5P. Кінцевий строк реалізації зараз назвати проблематично, тому що є проблема з підписанням угоди по подовженню контракту. Міністерство регіонального розвитку повинно довести цю справу до логічного кінця, до підписання подовження цієї угоди. Делеганти відвідують Галицинівські очисні споруди каналізації. Також очисні споруди водопроводу і траси колекторів, що заплановані для реконструкції на вулицях Мала Морська, Кузнецька і Адмірала Макарова. Перевірять, як просувається робота. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільшою загрозою на ринку праці, зокрема у будівництві, наразі є нелегальна праця в Україні, а тим більше за кордоном. Так вважають учасники круглого столу під назвою «Робота будівельників за кордоном. Умови праці для українців в країнах ЄС». Зустріч відбулася у бібліотеці імені Гмирьова за ініціативи профспілок працівників будівництва України. У Миколаєві сьогодні вакантні більше 200 місць для фахівців будівельних професій, але знайти бажаючих працювати за цими пропозиціями не можуть. Такі дані на зібранні озвучили фахівці обласної служби зайнятості. У той же час миколаївські та й взагалі українські будівельники масово виїжджають на заробітки за кордон. Більше 40% в строїтельних отраслях Європи присутствують громадяни України. До того ж, навіть серед тих, хто залишається на батьківщині, лише кожен п'ятий будівельник працює офіційно. В цілому по Україні, допустимо, якщо ви сравните цифру общей зайнятості в строїтельстві 860 тисяч і кількість людей, які офіційно зайняті в строїтельстві 159 тисяч, ви можете побачити ось цей розрив між легальною і нелегальною зайнятістю. Чому так відбувається та як запобігти нелегальній праці українських будівельників і в Україні, і за її межами, намагалися розібратися учасники круглого столу. Серед спікерів – фахівці Миколаївської обласної служби зайнятості, представники профспілок будівельників, компаній-посередників з працевлаштування за кордоном. Кажуть, що головна причина того, що миколаївські робочі або виїжджають на заробітки до Європи, або працюють нелегально в Україні – невисокий рівень офіційних зарплат в будівництві. В Миколаєві вони нижче, ніж в середньому по Україні. Є розрив між середньою заробітною платою в Україні і в Миколаївській області, це ті 14%, о яких ми будемо сьогодні говорити. І це показатель говорить або о високій тінізації, або о тому, що роботодателі не бачать поки мотивації повищати заробітну плату з тим, щоб люди залишалися на місцевому ринку труда.
Миколаївські будівельники виїжджають на заробітки до Польщі, Угорщини, Словаччини і досить часто не знають про свої права на європейському ринку праці. Саме на це і звертали увагу учасники цієї зустрічі. Працівники профспілок нагадали про небезпеки нелегальної роботи за кордоном і запропонували шукачам кращого життя інформаційну та правову допомогу. Ми будемо рекомендувати, во-первых, щоб люди не пренебрегали своїми правами при трудоустройстве, знали о всех проблемах, которые возникают при нелегальном трудоустройстве, также знали об уровнях заработных плат, которые присутствуют в европейском рынке труда. Ни в коем случае не соглашались на более низкие ставки, потому что таким образом они тоже нарушают законодательство страны пребывания. Подібні круглі столи співробітники профспілки працівників будівництва України проведуть найближчим часом також на Закарпатті та у Луцьку. Тетяна Філіпова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 6 тисяч декларацій за 2 місяці співробітники Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївській області розповіли, наскільки активно місцеві жителі звітують про свої доходи. Щороку декларуванню підлягають грошові надходження громадян, під час виплати яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб. Термін заповнення та подання документів чітко визначений законом. Кожного року з 1 січня по 1 травня у нас триває кампанія декларування, в якій кожен громадянин виконує свій обов'язок конституційний та законодавчий щодо визначення своїх доходів і своїх обов'язків. Наразі у центрах обслуговування платників податків аншлаг. Саме сюди у першу чергу звертаються містяни за безкоштовними консультаціями із заповнення декларацій. До Державної податкової інспекції прийшла і Лариса Зелінська. Жінка вважає, дотримання законів – перший крок до успішного майбутнього країни. Звісно, необхідно вовремя і правильно придержуватися порядку. Ті, хто обов'язані це робити, повинні це робити, це полезно і треба, необхідно. Свої прибутки вже задекларувало понад 6 тисяч миколаївців. За словами співробітників Державної податкової інспекції, найбільший наплив відвідувачів очікують останнього місяця. Саме той час, коли активно почали приходити громадяни, за березень і квітень місяць, декларація ж подається до 1 травня, тому зараз громадяни масово активувалися. Зараз іде кампанія декларування, ми активно приймаємо в цьому участь, допомагаємо всім людям, які приходять, які мають бажання заповнити і подати декларації. Та податківці радять не відтягувати заповнення декларації на останній день. Особливо це стосується тих, кому надійшли спеціальні запрошення. Вже розіслано біля 1500 запрошень, і таких запрошень буде в нас більше 10 тисяч. Тому кому приходить таке запрошення, будь ласка, приходьте до податкової інспекції за місцем реєстрації. За останні 2 місяці миколаївці задекларували майже 150 мільйонів гривень доходу. З них понад 10,5 надійдуть до місцевого бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо з 1 квітня. По всій Україні стартує весняний призов на строкову службу. Тож сьогодні, аби обговорити призовну кампанію, відбулась нарада-семінар за участі голів військових комісаріатів та лікарів. Василь Жосан – голова призовної комісії в Радіївського району. Каже, з призовною кампанією там є проблеми. Чимало хлопців намагаються ухилитися від строкової служби. Казуватися немає чим, чому я тут. Я приїхав сюди навчатися. Досить сутужно в Радівці відбувається кампанія. Це все-таки боязнь батьків і самих призовників іти до лав Збройних сил України. На Миколаївщині загалом нараховано 6 тисяч хлопців, які намагаються уникнути участі військовослужбовця. За словами медиків, щовесни у представників сильної половини призовного віку раптово погіршується здоров'я. Ми таких громадян, які все ж таки з'являються до нас на медичну комісію, ретельно оглядаємо. В складі обласної військово-лікарської комісії працюють лікарі вищої категорії обласних лікувальних закладів. Коли у нас виникають сумніви, ми направляємо їх на обстеження до військового госпіталю. Строкова служба триває 18 місяців. Для тих, хто має вищу освіту – 12. Згідно з указом президента, строковиків не направляють до зони АТО. Однозначно сохраняється місце роботи для тих, хто офіційно трудоустроєний.
однозначно виплачується по місту роботи середня заробітна плата на протяжении всей служби. Цієї весни лави Збройних сил України мають поповнити 700 жителів Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні втретє стартувала спартакіада серед військовослужбовців Миколаївського гарнізону. Урочисте відкриття та перший етап змагань влаштували у фізкультурно-оздоровчому комплексі. До участі в спартакіаді зареєструвались 10 військових підрозділів Миколаївського гарнізону. Перший день змагались в двох нормативах – плавання та гирьовий спорт. В'ячеслав Колеснік – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Чоловік розповідає, завжди активно займався спортом, проте з гвардійського ривку з гирями змагається вперше. Такого роду соревнования принимаю участие впервые. По гирям никогда как бы не выступал. Выступали по кроссфиту, с рукопашного боя. По гирям как бы впервые. Это будет новшество, будет дебют сегодня. В'ячеслав вважає, саме тренування з кросфіту допоможуть йому і в сьогоднішніх змаганнях. Адже цей спорт – заняття для сильних, тому боєць не сумнівається в перемозі. Дуже плотне направлення кросфіту в даний момент, так як воно вводиться в війська. І це дуже сильний вид спорту, який підніме нашу фізичну підготовку Збройних сил просто на, не на одну ступінь розвитку, як він був, да, а на багато ступеней. Хто найсильніший? Я найсильніший. Не менш ніж десантники налаштовані на перемогу і морські піхотинці. Команда готова, настроєні, налаштовані на перемогу, показати дійсно нормальні результати, ті результати, які є в військово-морських силах, да, і перемогти. Навіть тут є представники сухопутних військ, ми налаштовані на те, щоб перемогти. Перше місце в своїй ваговій категорії посів військовослужбовець 299-ї бригади тактичної авіації Олег Струтинський. Він виконав 306 ривків з гирею. Чоловік каже, попри основні службові завдання, знаходить час на заняття спортом. Стараємося, звісно, да. Тобто є на території частини спортзал, ходимо, займаємося. Тобто частина виділяє час для самопідготовки, фізичної підготовки. Тобто, і стараємося тримати форму, військовий має бути, тобто, підтягнутим і здоровим. Мета спартакіади військовослужбовців, як, власне, і інших спортивних заходів – популяризація здорового способу життя. Воєнослужащі, моє мнение таке, це завжди були еліта, це люди, які, от навіть зараз, це не требує там спеціальної якоїсь підготовки, вони завжди в прекрасній формі, вони завжди підготовлені, вони завжди во всьому являються приміром, організовані. Тобто це дійсно велике підражання для молодежі. Крім плавання та гирьового спорту, військовослужбовці будуть змагатись у перетягуванні каната, дарці та волейболі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чи багатомовна Миколаївщина, представники територіальних громад намагались довести, що відповідь на це питання ствердна. На традиційному фестивалі мов школярі знайомили глядачів з культурною спадщиною різних народів, які проживають нині на території області. Участь у фестивалі брали учні класів, факультативів та недільних шкіл, де викладають мови етнічних груп. Діти співали пісні та розігрували сценки не тільки українською, а й російською, польською, болгарською, вірменською та іншими мовами. Мета цього концерту – це представити мови етнічних громад Миколаївщини, підкреслити їх унікальність, їх самобутність. Фестиваль відбувся під гаслом «В галактиці мов кожне слово – зірка». Зі сцени було представлено розмаїття елементів культурної спадщини різних народів. Пов'язана синєю страхою, чиєю ствалою рукою будован мені просторний дом. Виявляється, на Миколаївщині найбільшою популярністю користується польська мова. Лілія Шаманська навчається у 11 класі. Школярка має польське коріння, тому зацікавилася мовою і вивчає її вже 3 роки. Каже, спілкується вільно, однак важко дається граматика. Вона така дуже незвичайна, вона специфічна, вона перегукується із українською і з російською, але вона все ж таки має свої особливості. Лілія дуже любить співати. Її пісня – «Зізнання коханому». Жить в бонцем на нас такий день, тіше
Цьогоріч фестиваль мов провели в рамках Європейського тижня протидії расизму. Організатори впевнені, це сприяє дружбі та взаєморозумінню між представниками різних національностей Миколаївщини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця п'ятниця, 16 березня. Я бажаю вам гарних і не таких морозних вихідних. До побачення.